У Сумах мешканці 48 квартир лишилися без газу через свого надто кмітливого сусіда. Чоловік намагався самотужки замінити газову колонку, та щось наплутав, і з газопроводу потекла вода. Помідори пропадають, самі знаєте, що це те, то сливи пропадають. Ну, коротше говоря, час врине, закатки, заготовки на зиму, а ми сидимо, ждемо, коли висохнуть труби. Мешканці цього будинку живуть без газу вже більше тижня. І все через сусіда-умільця, який вирішив самотужки замінити газову колонку. Така самостійність призвела до аварійної ситуації. Було переплутано підключення в самому проточному водонагрівачі патрубків приєднання до газу, до мережі газопостачання і до мережі водопостачання. Внаслідок чого вода з мережі водопостачання потрапила в газопровід. Несправність помітили і в інших квартирах, коли замість газу з плити потекла вода. Газовики кажуть, усе могло б закінчитися трагедією. Газ мав би витікати в приміщення і не згорати на газовому приладі, а попадати в приміщення. І внаслідок цього приміщення було б загазоване. При попаданні джерела вогню мав би статися вибух. Чоловік, що лишив будинок без газу, провину визнає. Зазіпсовані лічильники, які для перевірки та ремонту відправили на завод-виробник, чоловікові світить штраф. Штраф обраховується в десятках тисяч гривень. Остаточна сума буде після того, як лічильники повернуться з перевірки. Кожен лічильник заповнений водою, а це ставить під загрозу роботу цього лічильника. Доки лічильники не полагодять, а труби не висохнуть, мешканці будинку і далі сидітимуть без газу. Коли ж у квартирах знову з'явиться блакитне паливо, працівники газової служби поки що сказати не можуть. Ольга Бойко, Євген Шабанов, новини телеканал «Інтер Суми».